Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема – багатий захисник бідного народу. По одномандатному виборчому округу номер 208, що звільнився у травні цього року після підозрілого самогубства нардепа Валерія Давиденка, балотується до Верховної Ради знаменитий Олег Ляшко. Ляшко – достатньо комічний герой. Тож кращими заголовками для розповіді про нього можуть стати популярні фрази з культової комедії «Діамантова рука» «Обліко морали». К сожалению, нічого не вийде. Руссо туристо. Обліко морали, Ферштейн. Все, быстренько. Олег Ляшко має важливу та щасливу для політика якість – повну відсутність сумління, честі й сорому. Його не беруть ніякі скандали, ніякі ганебні ситуації, в яких він нерідко опиняється. А таких ситуацій було чимало, чого варті два тюремні сроки, які майбутній політик отримав за крадіжку державного майна. Це 1994 рік, та за наклеп це 2001 рік. За першою справою Ляшко отримав 6 років в'язниці, з яких відсидів всього 2, з урахуванням досудового часу. Та вийшов по амністії до 50-річчя перемоги. За другою він отримав 2 сроки умовно. Тобто двічі судимий. Нікого вам не нагадує? У 2010 році Ляшко прогримів після оприлюднення відео з його скандальними зізнаннями у наданні гомосексуальних послуг такому собі чиновнику Борі. Бро, зверніть мене. Запис було зроблено 1993 року під час розслідування справи про шахрайство. Після цього сексуальна орієнтація Ляшка стала предметом естрадних жартів та особливої уваги ЗМІ, які пильно додивлялися до відпочинків нардепа у компаніях з привабливими юнаками у Таїланді та Туреччині. У 2012 році в січні Олега звинуватили у зґвалтуванні 16-річного Вадима Терещенка, а в липні зірвали його спробу вивезти до Туреччини 2 неповнолітніх вихованців ялтинського інтернату. За даними руху «Чесно», Ляшко двічі підозрювався у підкупі виборців у ході парламентських виборів 2012-го у Чернігівській області. Йшлось про передачу цінних подарунків громаді селища, що є грубим порушенням виборчого законодавства. Лідера фракції радикальної партії також підозрювали у тендерних махінаціях. Автори програми «Наші гроші» вказали на те, що народний обранець, ймовірно, використовував свій політичний вплив для надання державного замовлення підприємству ПК «Пожмашина». Неабиякий інтерес викликає мати Ляшка, Любов Павлівна, яка після виходу на пенсію почала скуповувати дорогу столичну нерухомість та примножувати земельні володіння під Києвом. Проте Олег Валерійович не зважає ні на які скандали та звинувачення. Все це ним подається як суцільні наклепи та фальсифікації, а сам він з чесними очима йде до людей по голоси на виборах. Перейду до елементів солодкого життя. Олег Ляшко весь час експлуатує образ простого сільського хлопця, бігаючи з тими вилами, ну це винахід політтехнолога Ігоря Шувалова, цілуючи коров, поїдаючи землю на трибуні ради, таскаючи за грудки великих чиновників та обзиваючи їх скотиняками. Він набирає бали в очах довірливого виборця. Як же хлопець старається за простий народ? Проте поза телекамерами цей простий хлопець веде такий розкішний спосіб життя, який не снився його виборцям. У січні 2017 року Ляшко придбав будинок у селищі міського типу Козин, Обухівський район Київської області. Загальна площа нерухомості 357 квадратних метрів, житлова 75,5. У своїй електронній декларації радикал вказав вартість покупки 9 864 тисячі гривень. До того ж Ляшко ще купив 2 ділянки. Одна площею 14 соток за 811 тисяч гривень, а друга площею
45 соток за 2 мільйони 567 тисяч гривень. Після цієї покупки Ляшком зацікавилося НАБУ, відкривши на нього справу за незаконне збагачення. Нардеп заявив, що придбав будинок у свого однопартійця Артема Савицького у кредит на 5 років. Втім, і раніше Олег Ляшко мешкав не на вулиці, та не в Хрущобі. Лідер радикальної партії орендував у Конча Заспі розкішний особняк, який фахівці оцінили у 10 мільйонів доларів. Цікаво, що той особняк був обнесений забором 6-метрової вишини. Ну, не нагадує, як ото у Януковича в Межигір'ї. А ще пан Ляшко володіє 2 квартирами в Києві площею 367 квадратних метрів та 95,5 квадратних метрів, офісом площею 183 майже квадратних метрів та паркомісцем площею 23,5 квадратних метрів. Також у власності нардепа 6 земельних ділянок у селі Княжичі Броварського району Київської області площею 210 квадратних метрів. Пересувається народний захисник аж ніяк не маршрутками. Олег Ляшко їздить з водієм та охоронцем на броньованому позашляховику Cadillac Escalade. Формально це авто орендують урядника Ляшка Олександра Гулака. Зазвичай за машиною радикала їде мікроавтобус супроводу Volkswagen з охороною. В особистій власності Олег Валерійович має 2 автомобіля – Toyota Land Cruiser та Mercedes-Benz S500. Може, люди вже й забули, як Ляшко у травні 2012-го лаяв у прилуках екс-міністра транспорту Миколи Рудьковського за туфлі крокодилової шкіри вартістю 10 тисяч доларів. Але ж сам Ляшко у плані гардероба не відрізняється скромністю. Його костюми та взуття вважають якістю та коштовністю. Журналісти якось оприлюднили вартість 2 люксових німецьких зимових курток радикала. Патрік Хелман за 57 тисяч гривень та Сімс за 30 тисяч гривень. Як на мене, то непогано, як для борця з бідністю. Виникає резонансне питання – звідки гроші на ці всі радощі життя? Втім, відповідь на нього не є секретом. Дивіться самі, Ляшко постійно фігурує у скандалах, пов'язаних з хабарями за правильне голосування. Також варто згадати, як Ляшко ганьбився на всю країну з фейковим коректувальником. Пам'ятаєте той випадок, коли Олег Ляшко зловив коректувальника під Лисичанськом, над чим потім реготала вся країна? Несколько пунктів. Що він конкретно робить? Розкажіть, як виглядає коректування? Розкажіть, що конкретно ви робите? В чому полягає коректування вогню? Я сижу. Душе говорить. Я вижу издалека блокпост. Так. Говорю туда командиру. Куда? По телефону чи як ви це робите? По телефону. Один выстрел, он стреляет. Я ему подсказываю. Левей, правей. Дальше ближе. То есть, щоб попасть в цель. Цю постановку в стилі 95-го кварталу йому допомогли організувати скандальні ексайдарівці Валентин Лихоліт, батя, Ігор Радченка, Рубіж, фігуранти справ по організації ОПГ та розбійних нападів. Вони привезли зі свого підвалу підозрюваного в сепаратизмі, який взагалі ніякого відношення до того Лисичанську не мав. І один з депутатів Ляшківців проінструктував коректувальника, як зіграти роль на камеру. Про це і розповідали бійці Айдару. Що далі було, ну, ви, друзі, знаєте. Також варто згадати, як Ляшко літав на літаку Путіна. Тоді ще народний депутат України Володимир Ар'єв вимагав провести розслідування перельотів Олега Ляшка на літаку з бортовим номером UR-USA компанії IB Trade Corp, яка належить бізнесмену Алексу Рофту. Відповідну інформацію поширив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook.
Ляшко вже другий тиждень вимагає розслідувати політичну корупцію. Без питань. Додаємо сюди факти перельотів Ляшка на літаку з бортовим номером UR-USA компанії IB Trade Corp, яка належить бізнесмену Рофту, якого пов'язують з Вірташем і з колишньою кримінальною кишенею Путіна Севою Могилевичем. Чим не привід для розслідування, зазначив Арію. Нагадаю, раніше стало відомо, що головний радикал України Олег Ляшко літає на літаку бізнесмена з мукачівським корінням Алекса Рофта. Тоді Ляшко ще годувався у Фірташа Льовочкіна, але згодом перейшов під крило Ахметова. Журналістка Христина Бердинських згадує, як у 2012 році Ляшко активно радився із Льовочкіним. Політехнологи екс-керівника АП допомогли молодому депутату зняти відомий телевізійний ролик, у якому політик йде на боротьбу з корупцією із вилами, зазначила Бердинських. А у 2016 році Ляшко неочікувано зізнався журналістці, що взяти до себе у список айдарівця Сергія Мельничука у 2014 році попросив його саме Льовочкін. А у грудні 2013 року телеведучий Савік Шустер визнав, що саме від Льовочкіна на його ток-шоу на телеканалі «Інтер» прислали Олега Ляшка. Генерал-лейтенант СБУ Григорій Омельченко розповідав, що покійний батько Льовочкіна Володимир дуже добре знав Олега Ляшка, бо керував місцями позбавлення волі, коли той відбував термін, і посприяв його звільненню по амністії. А з 2015 року борець за народ Олег Ляшко на отриманні найбагатішого олігарха України Ріната Ахметова. І цього навіть не приховує. Найбільшу пожертву на компанію 1 мільйон 650 тисяч гривень у березні 2019-го партію Олега Ляшка перерахував Юрій Зінченко, розповідає Бігус.Інфо. Раніше він працював генеральним директором Харцизького трубного заводу Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча у корпорації «Метінвест», бенефіціаром яких є олігарх Рінат Ахметов. У лютому 2018 року Юрій Зінченко раптово покинув роботу у приватних компаніях і очолив виконавчий комітет радикальної партії. Під час перебування на цій посаді його називали «Ахметовським куратором» виборчих кампаній Олега Ляшка. Повноваження голови виконкому Юрій Зінченко так само раптово склав через два тижні після поразки Ляшка у першому турі президентських виборів. Другим найбільшим донором радикальної партії став Антон Глівинський. Він також попрацював понад 12 років у компаніях СКМ і Екста Холдинг, що належать Рінату Ахметову. Від його імені на рахунок партії надійшло ще 1 мільйон 650 тисяч гривень. Ще одним доказом фінансування РПЛ Рінатом Ахметовим може бути те, що Олега Ляшка активно піарить газета «Сьогодні» і канал «Україна», які належать Ахметову. Фракція «Радикальна партія» у свою чергу лобіювала інтереси олігарха у Верховній Раді. Вони системно відстоюють, фактично сприяють інтересам Рината Ахметова, як в політичній площині, так і в парламенті. Наприклад, коли в 2016 році мова йшла про підвищення вартості вантажних залізничних перевезень. Хто виступав проти? Радикальна партія. Де виступали? На медіа Ріната Ахметова. Кому вигідно, щоб ціни залишалися низькими, нерентабельними для «Укрзалізниці»? Ринату Ахметову. Це розповів аналітик громадського руху «Чесно» Ігор Фещенко. А ще всю дорогу Олега Ляшко фінансував власний радикальний олігарх Сергій Рибалка, екс-нардеп від РПЛ, фігурант численних кримінальних справ і журналістських розслідувань. Ще один з 11 друзів Ляшка і його фінансистів – другий номер партійного списку РПЛ Андрій Лозовий, фігурант антикорупційного розслідування щодо податкових зловживань і автор сумнозвісної поправки Лозового до Кримінально-процесуального кодексу, яка зменшила сроки досудового розслідування і дозволила тисячам злочинців уникнути відповідальності за злочини.
Отже, кошти на будинки, машини, подорожі, вбрання у народного захисника є. І зовсім не відвезіння в лотереї. Олег Ляшко грає в інші ігри з дуже високими ставками. Недарма його називають українським Жириновським. Популізм, демагогія, нахабність та цинізм – ось козирі обох політиків, що підтримують їх на плаву на протязі багатьох років. Тож, чи хочуть мешканці Бахмача і 5 районів Чернігівщини забезпечити українському Жириновському ще 5 років солодкого життя? Я впевнений, друзі, що ні. Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Та щоб українських Жириновських в нашому парламенті було менше, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!